Освітню субвенцію місцевим бюджетам виділили, але, як завжди, недостатньо. Саме про це написали депутати Волинської обласної ради у зверненні до Кабінету міністрів України, підготовленому на розгляд сесії. Мовляв, варто звернути увагу на певні напрямки, які вимагають додаткового фінансування. До прикладу, занадто високі показники наповнюваності класів, видатки на індивідуальне навчання та щорічний приріст учнів – близько 4 тисяч. Про це повідомила керівниця галузевого підрозділу облдержадміністрації. Але разом з тим у нас є території, які сьогодні не відповідають формулі, тому що є дуже маленькі класи, дуже мале навантаження, і при доведенні наповнюваності класу 11 чи 12 у нас є 6-7. Тобто все-таки оптимізація потрібна. Надбавку в коштах пощастить отримати локачам, адже там має місце чимала заборгованість. Проте, за словами Людмили Плахотної, ситуація є досить неоднозначною. Хоча, відповідно до локач, така двояка ситуація. Вони не проводять оптимізацію. Вони продовжували платити до 1 вересня 20% престижності, хоча мало вже в яких територіях таке є, говорячи про те, що нам все одно додадуть. Не вдалося оминути і питання оплати праці молодих освітян. Депутат Віталій Кварцяний обурюється рівнем зарплати педагогічної молоді. Мовляв, про зміни говорять, та вони не відбуваються. Тому таки й тікають молоді кадри за кордон шукати кращої долі. 500 гривень, якийсь аванс, і 1000 гривень – це вже чистими зарплата. Ну на ці кошти взагалі логічно, це до супермаркету просто не дойти. Варто писати окреме звернення, що стосуватиметься суто місячних виплат працівникам освітніх структур, зазначають обранці громади, бо ж кадровий склад має здатність старіти. Це школа старіє. У мене дитина, я питаюся дитину, хто в тебе проводив урок футболу? А він каже, забуває, бабушка одна. Наші тілі старіють. Ви пойміть, що молодь не хоче йти. Всі суттєві питання, обговорені на комісії, будуть включені до порядку денного сесії Волиньради, що запланована вже на 24 жовтня. Там і ухвалюватимуться остаточні рішення. Тетяна Нищепорук, Олександр Ватищук, Сфера ТВ Луцьк.